що ти можеш зробити за перфумерістів? Я думаю, що ти можеш того, хто в перші два місяці після X-Factor видасть альбом і три кліпи. Просто все таки починається на нас сьогодні. Це ж тільки початок. Запрошую тебе і всіх прекрасних чоловіків і жінок до нас на концерт з фінішним оркестром у Палаці Спорту.